У Києві іномарка протаранила автобус з дітьми. Аварія сталася на Харківському шосе. У момент зіткнення автобус стояв на зупинці і висаджував пасажирів. На той час у салоні перебувало 10 дітей. Мерседес влетів у маршрутку ззаду. За словами водія іномарки, його підрізали. Втім, очевидці пригоди кажуть, що аварію спровокував саме він, бо від початку поводився на дорозі агресивно. В результаті зіткнення ніхто не постраждав. Дітей оглянули медики і відпустили додому.